ще один пункт вакцинації. Усі охочі відтепер можуть отримати щеплення ще й у приміщенні Коломийського залізничного вокзалу. У владі пообіцяли зручний графік роботи установи та кращі умови очікування людей своєї черги вакцинації. 29 жовтня, 9 година ранку. Біля приміщення Коломийського залізничного вокзалу доволі людно. Це не пасажири потягів, а охочі вакцинуватися. Вони чекають своєї черги, далі заповнюють спеціальну анкету та готуються до вакцинації. Директор телерадіокомпанії НТК Василь Дем'янюк теж прийшов на щеплення. Йому, як і всім іншим, лікарка розповідає про можливі побічні ефекти від вакцинації. Питаємося, чи у людини є якісь скарги. Якщо у людини немає скарг і немає температури, ми проводимо вакцинацію. Питаємося людину, яку вона хоче вакцинацію, згідно того ми її проводимо. І повідомляю про наслідки після вакцинації. Це може бути температура, може бути підвищення температури, може бути катаральні явища і може боліти рука. Це є нормальні явища після вакцинації. І говоримо людині, на який день після вакцинації треба прийти на другу вакцинацію. Далі справа за медсестрою. Вона, власне, й проводить щеплення. Наразі вакциною AstraZeneca. Ми зараз будемо використовувати вакцину AstraZeneca. AstraZeneca. Чоловік бажає вакцинуватися AstraZeneca-ю, і ми використовуємо AstraZeneca. Вона використовується зразу одна, чи це на кілька доз? Вона на кілька доз. На 10 чоловік вона використовується. В цьому флакончику на 10 чоловік. Василь Дем'янюк свідомо вирішив вакцинуватися. Певен, щеплення може врятувати життя йому та вберегти від інфікування інших людей. Комар сильніший кусає. Чудово. Чому вирішив? Тому що я дуже важко перехворів навесні цього року і жити хочеться. А це хоч є якась надія, що буде все добре. Серед охочих вакцинуватися люди різного віку та статі. Хтось молодий, здоровий, хтось має хронічні захворювання. Але вони переконані, щеплення – це можливість подолати пандемію. Буду здоровий, що сім'я моя була здорова, мої діти були здорові. Щоб я когось не заразив, не дай Бог. Що потрібно всі вакцинуватися. І нам. Ситуація так склалася, що тепер люди, які хочуть працювати, то мусять бути вакциновані. А ми всі, ну я не кажу всі, ну, наприклад, я людина, яка перехворіла, мені страшно. Мене і страх дуже сильно впливає на це, напевно. У мене є сильний чоловік, який живе поруч зі мною, це мій чоловік, і він сказав, що найвище пора йти вакцинуватися. Так що, так як зустріла тут справді Олега Володимировича, ще, знаєте, подивишся на людину, яка ти є, тобі також підштовхує тебе до того, що все буде добре. Пункт вакцинації у приміщенні Коломийського залізничного вокзалу у владі вирішили відкрити не випадково. Кажуть, це дуже зручне місце для людей, адже гарне сполучення, також є де припаркувати авто. Та й сама зала простора, що дає можливість коломиянам не мерзнути на вулиці. А ще цей пункт вакцинації працюватиме за зручним графіком, розповідає перший заступник Коломийського міського голови Олег Токарчук. Це третій центр вакцинації, який ми відкриваємо в нашій громаді. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати вокзальній компанії, яка робить такий важливий соціальний внесок і дала нам цю локацію, де можна охопити одразу вакцинацію велику кількість людей. Як ми бачимо, на хвилі зростання самої захворюваності і смертності від коронавірусної інфекції, на хвилі введення карантинних і обмежувальних заходів в нашій країні і в наших областях різко зросла кількість людей, які хочуть вакцинуватися. Добре, що зросла. Погано, що зараз. Добре, що зросла. І ми інтенсивно шукали локації, де можна збільшити кількість вакцинації і охопити. З наступного понеділка цей центр буде робити кожного дня, в тому числі і в суботу, неділю. Графік ми ще будемо регулювати в залежності від потоку людей і від того, наскільки люди будуть сюди йти і вакцинуватися. І ми шукаємо ще додаткових лікарів і медсестер, які можуть тут працювати і вакцинувати. Іншими словами, ми будемо намагатися підлаштовуватись під потреби тих людей, які хочуть, будуть і йдуть вакцинуватися. Вакцина тут буде вакцина на вибір кількох виробників. І я сподіваюся, що такими інструментами ми зможемо нашу громаду якомога швидше вакцинувати і вивести з тої кризи, яку заганяє нас епідемія. Станом на 29 жовтня у цьому пункті вакцинації були вакцини двох виробників – Коронавак та AstraZeneca. З понеділка вакцинуватимуть ще й Pfizer-ом.